Усі наші захисники і захисниці. Нарешті маємо конкретику щодо шостого санкційного пакету Європейського Союзу проти Росії за цю війну. Пакет погоджено. Його затвердження і набрання ним чинності триватиме ще деякий час, але вже зрозумілі ключові елементи пакету, а головне – його напрямок. Європейські країни погодились на значне обмеження імпорту нафти з Росії, і я вдячний усім. Усім, хто працював для досягнення цієї згоди. Практичний результат – це мінус десятки мільярдів євро, які Росія тепер не зможе направити на фінансування терору.